Перший етап передбачає там у нас торф'яники завезення ґрунту, прокладання магістралі водопроводу, водовідведення, електрики, будівництво огорожі навколо самого будівельного майданчика і вже потім будівництво складських приміщень, приміщень для утримання собак, карантинний блок. Все йде поступово, згідно того, що передбачено проєктно-кошторисною документацією. Наразі тендер нам займається прозоро, і всі торги відбуваються на цій електронній площадці. Наразі відомо, що на час проведення торгів тільки одна організація подала свою заявку на торги. А згідно умов проведення має бути не менш двох учасників. Тоді тендер відбувається. До речі, попередньо, скажімо так, були дзвінки з інших міст, в частності з Черкас, але ну, от, на даний час вони не подали свою заявку.